І так, друзі, рубрика реставрація. В нашій майстерні зараз є ось така екзотика. Це шахова дошка з шухлядою, де зберігаються самі шахи. Що з нею треба зробити? По-перше, це треба підрівняти саме поле, якщо бачите, наскільки воно просіло. До речі, оце все, оцей весь малюнок, що ви бачите зараз на дошці, це натуральне оливкове дерево. Тому зараз це дуже обережно треба все підігнати, підточити. Можливо, місцями все-таки прийдеться його шпаклювати. Бо бачите, його раніше шпаклювали, воно все просіло, треба це діло якось відреставрувати. І другий момент був з тим, що шухляда, її, коротше, клинило. Ми її вже підточили трошки, зробили, як бачите, вона вже у нас легенько ходить, виходить. Зараз залишилось прибрати оцей момент з полем, але треба ж зараз це робити дуже обережно, маленькими зйомами, кроками, бо це все-таки оливкове дерево. Зараз будемо, коротше, запускати в барабан і там в кінці покажу, що у нас вийшло. Так, друзі, зробили калібрування, підрівняли, тепер таких перепадів нема, все чудово, але тепер є бідулька. Бачите, ось оці всі клітини, вони у нас порозходились. Я не знаю, зараз будемо для експерименту нашу стандартну відпрацьовану шпаклівку використовувати, але це треба буде наносити, напевно, в етапи 3 або 4, так, щоб вона не попросідала, щоб воно все було плюс-мінус однотонне. Бо якщо, наприклад, там використовувати, теоретично можна було б взяти поліефірну чорну, але я не знаю, як воно на ось таких ось моментах, бачите, бо клітини повсихались в різні сторони, як воно взагалі буде виглядати. Оцю хоча б, якщо що, можна буде потім якось вийняти. Тому, коротше, історія з реставрацією продовжується. Будемо зараз це діло зашпакльовувати.